Алло, добрий день. Приїхали все знову в Новомохоринці. Хлопці з Миколаївщини, які вирішили придернути врожай жителів села, написали заяву в поліцію на них, що вони нібито їм не давали прийти на поле, але до цього часу їх не було. Зараз вони їдуть до цього поля. Приїхала поліція, дві машини, але вони стали десь далеко, аж за комбайном. Ось прийшов начальник Козятинської поліції. Ось він в білому йде. Ось з ним юристка, яка представляє фермера, якого пішли підтримати люди. Ось зараз люди чекають якраз хлопців з Миколаївщини. Пайовики, нагадую, сьогодні зранку зібрали збирати врожай, який вони сіяли ще в жовтні минулого року. Ось. Да, добре прибрати врожай. Але два дні тому вони збирались прибирати врожай, але приїхали, їх тут називають місцеві рейдерами з Миколаївської області, та нібито охороняти поля від людей, від фермера, який, якого знаходяться якраз тут. От зараз буде їхати, ось їде, вони їдуть на ось цьому чорному Фольксвагені. Ось, вони з'явилися сьогодні тут вперше, їх сьогодні ще тут не було, але вони вже написали заяву до поліції, що їх не пускають. Що їх місцеві не пускають. Ті дура по 20-22 роки прийшли робити тут цирк. Ось, виходять, вони теж знімають на відео. Дарили Дарстіну паї цим хлопцям. Та йде сюди! Та йде Дарстіну! Поліція. Ми зараз з вами говоримо про що? Що є, якщо не помиляюсь, да, давайте ще точніше, бо назву я питаюсь, да? Є Сана Гросів, так? Є Товмахаранець, є? Так. Земля Сігний центр є? Є. Сігний центр передав Махаранецькому аграрному, скільки землі? 87, так як ми з вами говорили, 87, да? так? Говорили, 87 гектарів. То є 87 гектарів землі, то що ми з вами говорили, вони пояснили в кабінеті, казали, що є і участки землі. Є в селі, я не місцева людина, є різні питання, так? Є питання по питанні спочатку. Виходить, якщо брати оце поле, це умову, яку надали мені представники сільного центру, так? Три ділянки. Зараз ми знаходимося тут, так? Тут є одна ділянка, ви казали, так? Байраченко, да, Байраченко. Тут ми зовсім більше нічого. Більше люди, я не там, де ми місце скинули гроші, ми засіли цей пай. Начальник поліції, ребята, відділення поліції, що там? Можна шлому? Ситуація нагнітається давно, оскільки були повітря. Я зараз як? Інтерв'ю там давати, треба розбиратися по паспорту. Якщо давати інтерв'ю, то я...
ситуація відбувається по всій Україні. Рейдерські захоплення йде по всій Україні. Приїжджають такі братчики, які шукають законодавство, шукають проріхи, і вони забирають людей землі, паї, відчужують. Беріть свого юриста, давайте відійдемо. Ми не хочемо, що ніколи. Ні, при людях. Все, що дуже при людях. При людях. Перед камерами. Немає, все краще немає. Не махайте мені оце отак. Наша земля, не юриста. Покупатися, давайте спілкуватися. Ви, люди, вас тут ніхто не знає. Якщо балаган, то балаган. Балаган? Якщо приїхали, то балаган. Балаган, балаган. Що ви не голубнете? Це, я так розумію, представник рейдерів. Я хочу тут розказати, чия земля. Обманути селян. Чиї паї вони взяли? Ребята, нічого тут не вийшло. Я вас не знаю. На такому основанні? Я людей довго стримувати не буду, ребята. Я зразу кажу. Я бойовий. Я довго стримувати. А чий вас звали? Назвіть фамілію. А чого? Вся Україна буде знати, бачити ваші лиця. Можете фотографувати, знімати. Додому, до батька, до мати. Наш постійно ми їхали. Ти взяв руки в кармани, ти їдеш? Ти забирає землю, я хіба пропонувала Не буде замінити армію, не буде, не дамо, не вбирати, не запустимо. Смотри, ну що, будемо пожимати или не будемо? Смотрите, це мій суд, це мій хліб, мій суд, який суд? Це мій хліб, який це суд? Я тут сіли. Сотрудники поліції, а оце 22-літня та дитина. Запухши, це директор Корнеюк Світлани, той аферістки. Є заявки. А де Світлана? А де Світлана? Менеджер. Договора. Договора, хай покажуть, що вони знайдуться. Де? Кстати, нема ніяких договорів. Люди хотят показать, где их земля и где вы сеяли урожай. Где вы сеяли урожай? Ну идемте посмотрим. Пошлите, посмотрим, где вы сеяли. Конкретно, пошли. Идемте, пошлите. Ай-яй-яй, как вам стыдно, блядь. Да точно сеяли. Шивачи, шивачи. Где же Саня, блядь? Де саме сіяли? Покажіть. Давайте беріть. Покажіть. Покажіть. Бидло, блядь. Ти бачиш, як я? Нікуди не можете.
Тихо. Де ти сіяло? Докази, докази треба. Медичні докази, що ви сіяли. Документацію, пожалуйста. Так, увага, увага, увага. Тікає, тікає, я пожалуйста. Зараз, дивіться. Єті, бо сіяли. Діятелі, які перший раз зараз знаходяться на цьому полі, покажуть, де вони сіяли урожай. Та я вам що? Йоба забіте! Ми даємо їм шанс показати, де вони сіяли. Може, де тут сіяли? Може, де в кущах сіяли? Може, ти можна взяти мобільну і потрапити? Діти, нічого не вийде. Папі, дзвони, скажи, що не паємо, нема гіння. Не буде. Не буде, позвоніть своєму батькові, мамі, хлопці по 20 років. Не буде теми. Це не ця тема, яку можна вирішити. Хлопці, Україна. Ребята, ні одного старого. Ваших дітей будуть бачити, вся країна. Люди вас не пустять. Давайте, поки люди не перевернули на машину. Давай, улибайся, Вашої машини сфотографую. Вас ця Вінницька область буде знати. Ти бачиш, приїхали на чужий урожай. Та його сіяв там одне з другим. А воно хоче ваш пай забрати, Олексіївна. Ні. Хороше, сідай. А що буде? Ти уїдеш звідси. А може ти уїдеш звідси? Ти щас покажеш, ти не тикай. А ти не тикай, кащей ти смертий. Кащей, не тикай, слеш. Приїхало, ти що? Ти там не будеш? Кащей тебе! Уїдьте по-хорошому, буде війна! Молотити воно! Я так намолочу, що до нього! Молотити язиком по сраці своїй жінці будеш! А ти знаєш, яка пшениця тут посіяна? Ага! Вже готовий все брати! Знає її! Де без вас сьогодні підгай? Три ночами, три місяці сіяв сам! І ми машині трактором! Вату! Солото! Захищати країну, а не ховатися в машині! Сикуни! Що сикуни, блядь? Вату їхати служити! Що поховалися? Кафе, бари, ресторани, дівочки, да? А зараз рухати порох, слабо, да? Сикуни, блядь! Діти, пожалуйста! Ми будемо ночувати, ви приїжджайте. Ми тут будемо ночувати, а ви до Ростівської. Ви поїдете туди до Ростівської. На свою родину туди! Щасливої дороги! Махаринці приїхали! Вам зелена дорога буде на трасу, ніхто не троне. Де Миколаїв, де Подождите. Вы назначали встречу Бондарчуку, адвоката в Киев, сначала в Виннице, потом в Киеве. Чего вы на эту встречу не доехали? Вы дождались июля месяца, когда урожай подошел, надо собирать. И теперь вы появились. Оставляли и баб,
папі Вайцуховському номер телефона, і приїжджали в Київ, і ждали вас, і іскали, і все, і підстраювалися. Вони захотіли зустрічатися з документами. Інтернат писали, а давайте ви цей виходить. Я нічого не обманула. А то, начальник, неправильно, да. Я нічого, за всіми документами були готові садитися за стол і рішати всі проблеми. Що проблема? Що ви хочете? А чого тоді сіяла їх не було? Вони сіяли, Они появились в середине мая. В середине мая они аферистов взяли дарственную. И решили, что они с этим справятся. Мы людей, с людьми побывали. Они взяли на себя обязанности. Папа купил сынку фирму. Берись, берись делать. Собирай боевиков. И они срастились. А дядя проститут. Люди же их посылают. Простишка готовит его обидать. Нам не светит. Сонечник тоже. Кукуруза тоже. Давай же высылай папе, что ты снимаешь уже ситуацию. Папе, может, вас посадить и разговорить? Не трогай, не трогай. Алексей, пожалуйста. Алексей, пожалуйста. Пожалуйста, Алексей. Что ты такая? Руки. Они тебя ждут. Алексей, не проводи. Вони ждуть цього, щоб їх тронули. Зараз, блядь, десь ще завезуть в полі. Я тронуся, що кого трогати, блядь? Я нічого не трогати. Як бачать ці бродери будуть, так. Мирно, значить мирно. Значить, мирно. Але то, що наше, то буде наше. Так, буде наше. Та вони ваші паї продають між собою, товариш Федір Антонович. Березюк Федір Антонович, на саме Росії, ви його продаєте, шукаєте.
Ви бачите, яка продасте? Бородянець Микола Петрович, продасте, не продасте. Бережнюк Олена Олексіївна, не продасте. Матронюк Сім'я, не продасте. Ніжиловці Константин, не продасте. Савельєв, не продасте. Ну, Швеціни, які приїжджали два рази, надурювали. І продасте. Ранька, ти чого мовчиш, кажи, що гроші, блядь, давали? Чого ти? Кого? Ковтанюків. Давали, то ні, кажи. Вони повтікали, блядь, мовчать. Я сказав, що це із землі нашої, своїх мені продасте. Нікому землі? Ти писав заяві, що вони приїжджали по 10 тисяч людям предлагали? Люди це знають, я нічого не писав. Я ж не заяви не пишу про них. У мене все правильно. Це ці писають. Ми заяви не пишемо. У нас все чітко. Ми знаємо, що поліція повинна займатися ділами, а не писати заяви, яку служня пожив. Раз приїхали, попередили, другий попередили, третій воно їздить. Воно вже охрану взяло, їздить з пістолетами. З пістолетами їздять, понімаєте? А в нас що, нема пістолета? Отак пістолет. Як стрельбу, блядь, треба. Я вже закрив за вам, блядь, дикато. Пішли! Потурнюк, потурнюк з підстазові, здається з підстазові. Котя, зая, де ви? Ну як ви? А що вони ждуть уже? Я не знаю, що вони ждуть. Вони ждуть, щоб це провокувати. Чата, треба машину, бля, заголовку. Ні, не треба того, хай вони зароїдуть. Я ж кажу, треба машину розвернути в ту сторону. Пожалуйста, не треба, нас... Ви не будете стріляти в управлені органи і нікого. Так, спокійно, вони поняли, що папі позвонив, все скаже, що папа, не та тема. Коротше, ви провокації, блядь. Так, вони мене красаві. А до такого цинізма дойти, щоб з Києва, з департаменту карного розшуку приїхати і обшукувати його квартиру. Кого? Спецназовця. 55 прискіп десантура. Косово. АТО. Африка міротворює. А воно все вбрало маску, та й стоїть. Не наче працювати з людьми. Вони його приїхали обшукувати. Давля, блядь, не дають жити, блядь. Петок, петок. України, ви шукайте в Києві, петок, в Київській петок, області. Преступники. Воно фамілію приїхали, чуєш? В букварі дитячі! Чи ж дитячі в букварі ховаються? Чи ж шукаються? Щось пише, не то пише, голова трасеться. Уміця юрист, уміця юрист. Вона його ставила на землі. А де наша мама? Чому мама не приїхала? Зараз на жалуся приїде. Щоб ви записували? Я не переживаю. Парень-слідуватель, коротше сказав, Сергій Сергійович, мене примусово прислали, я пробачаю. Це ще не міліція. Я пробачаю. Не міліція, а поліція. Поліція нормально все робить. Це поліція. Банда ця, банди цю туди не буде. Банди не буде. Я в селі, скільки я був, скільки я працював. Я людям ніколи погано нічого не зробив. Я служив подполковником податкової міліції. Я ценки знаю. Всі якби ці... ти погано щось зробив, мені ці люди не віддали да. Давайте я спеціально. Я спокійно вів себе. Я ніколи не гордився, що я такий, що я такий. Давай, давай. Коли зараз вже стало питання. Дачка є. Не трогайте його, ну що ви робите? Сім'я в проєдії, сім'я в проєдії. Не трогай його! Не трогай його, сервець! Лякають, ми там на посаді, тут такі посиліше є прошландовки, блядь! Мікуліч, Мікуліч і Ростівська! Це вони об'єдналися з цими проститутками! І думає, що вона авторитет тут, ребята, скажи, хто вони такі? Хто ці проститутки? Осмаляні! Осмаляні, жаба, блядь! Це вже його посадити, блядь, тянеться! Брехуха. Це наша, може за Юрку Брехуча. Приїхав до швидкої зоні. Він вже в тюрмі перепишу.
людина не знає, що думати. О, диви! Все, вже його нема! О, диви, блядь, чи піде? Я каюся, блядь, куди ти пішла? Ребята, блядь! Товариші міліція, це провокація починається. Зараз починається, товариші журналісти! Дай я спорю! Секундчики йдуть! Смакунчики йдуть! О, красавчики! Не підривайте! Стоїмо тут! Та що то бороду отрасте, думав, взрослий чи що? Бородати йде уверенно. Це юрист їхній. Та який пизду юрист, і тобі з ким хочеш представитися? А чи це... Куда ты лезешь? Куда ты лезешь? Куда ты лезешь? Да, ну, в машине пусть подойдет. Тогда пустите. Что ты делаешь? Толкатися! На ПК не лізьте! Зайдіть з машиною і валіться! Пропустіть! Зайдіть, пожалуйста, що приїде. Так, давайте хай соляра приїде. Папа! 20 років чи 30 вже працює тут. Так пояснити, що з сторони зараз треба йти. Гляньте, там. Давайте ми не будемо вступати в полеміку. Покажіть. Юрист. Тому президентові, знаєш, страти хоче. Ну, папа є. Я цей брулик третій приїхав. Бороду. Так його брулик. Як Брезнєва. Чий Гержавник? Гержавник. А це він тобі. Скільки? Скільки? Петліна, не утруждайтеся, бо їм сказали з нами не балакати. А він, сука, знімає. Наші не горнуться.
Що ти продажня шкура, ти продажня, ти приїхав, бо то у нас все розпочинено. Цей підморгує. Він ні одної гектара. Окуляри на тім, що ми... Так мені одного розстава, мені так вони то, що я знаю. Що не треба, треба, чому не треба? Треба уничтожати, тому що... А що є там такі ліпулі через місця, поки вам продати? Нагадую, біля 100 селян з сіл Сигнал, Сестренівка, Махаренці. Вони стоять зараз в полі біля Махаренців захищати свої паї, свій врожай, який приїхали забрати люди з Миколаївської області. Ось вони тут стоять. Вони, люди, не називають їх рейдерами, вважають, що вони хочуть забрати їх врожай, і таким чином вони не зможуть отримати свої паї. Ось тут є представники поліції, які не допускають зараз ніяких сутичок. Люди протестують і не пускають людей. Зараз вони стоять, хлопець, який має якісь, ну, пред'являє права на цей врожай, його звуть Станіслав Войцеховський, він знаходиться у цій машині з юристом. Ось, була розмова із юристом, але вона нічим не закінчилась. Вони не показують жодних паперів, жодних документів, вони просто стоять і все. Поліція контролює ситуацію. Ми знаходимося на Козятинщині, село Махаринці. Начальник Козятинської поліції зараз з ним спілкується. Провокації не потрібно. Давайте, ребята, пускай вони тут стоять до вечора, куди і до ночі. З ними спілкується поліція, люди. Не пустимо, раніця на замку. Буду стояти на дорозі до поля, де зараз комбайн збирає вже врожай. Два дні тому перед збором врожаю з'явилися ці хлопці. Вони сказали, що будуть охороняти поля від людей, від пайовиків, які ось тут зібрались. Вони довірили свої паї. Зовсім іншій людині. Хлопці, їдьте по-хорошому. Куди йде? Поки все закінчилось, ми... поки закінчилась активна фаза протистояння, ми зараз припиняємо наш ефір. Якщо щось станеться, знову ми вийдемо у прямому ефірі. Дякую.